продовження штурмових дій на наше село. Нам вдарили, щоб бути чесними, то в бочину. Спостерігаємо, як рухається декілька моталиг по МТЛБ по тій же дорозі, де протралив танк. І як на зло вони мало де зачепили наші мінне загородження. Але бачимо, що друга МТЛБ підірвалась на одному мінному шлагбаумі, а перша продовжує рух. Це ви спостерігали, як відпрацював противотанковий наш комплекс, не буду казати який, але навіть він не зміг зупинити МТЛБ, бо дуже була вона щільно обшита. Багато зверху метала та резини, і не змогли ми її зупинити. Після чого відпрацювало по ній і FPV, і все одно продовжує рух. Це ми спостерігаємо, як вже Кажан над ціллю чекає, коли ворог буде висаджувати свою групу. Саме в цей момент ми завдали цій групі саме більше 300. Це 2-кілограмові осколочні боєприпаси. Їх дуже хороший розльот. Кажан відпрацював, пілот Каливан вже повертається на перезарядку. В цей час вже заходив наш інший бомбер. Це про те, що я казав, що нас атакували в цей день не тільки на одну роту. По посадці рухалась інша група, дійшла до наших позицій, там був прямий контакт, наших хлопців там закидували гранатами, питались ТМ-ки кидати на бліндажі. Але хлопці молодці, вони дали зразу відсіч. Притримали ворога, щоб ми могли підлетіти швидше, відпрацювати по ньому. Вже артилерію вже не можна було вже користатись, використовувати, коли вже наші так близько сидять. Тут ми спостерігаємо, як в групі вже є 300. Всі ховаються за деревом, бо стрілковим не дають хлопці наші продвинутися. Дуже добре показує себе Єгаза, особливо якщо це штурм вночі відбувається. Вночі або взимку Єгаза дуже сильно зливається. Спостерігаємо, як вона затримує, і вони накидали досок, щоб була змога перейти по ній. Але бачимо, що противник не має успіху, він починає відтягуватись. Довгий час ми не могли допомогти цій позиції, тому що пілотів не так багато у нас. І був трохи важкіший напрямок, це напрямок села, де вже була, я б сказав, городські бої. Бої в такій сільській місцевості. Вони важливіші були. Тут хлопців хоч стримували, не давали підійти, а там вже був дуже близький контакт наших. І дати противнику закріпитись в місцевості, в будівлях, це потім дуже важко вибити. Ми спостерігаємо, як відпрацювала артилерія. Це працювали не наші, це працював ворог. І ми бачимо, як близько до своїх і близько до наших. Не жаліє. Тому що ми на такій дистанції поруч зі своїми ніколи не включаємо артилерію. Це вже бачимо, що підлітають наші FPV.
екіпажі трохи звільнилися і вже ми можемо відпрацьовувати і тут. Ворог одразу починає, намагається збити наші FPV-шки. Вже в нього задача не так, як штурмувати, а як збити по максимуму наших дронів, щоб не пострадати. Противник дуже хорошо оснащений, дуже добра снаряга. Це не, як кажуть, просто бомжі. Це добре підготовлені військовослужбовці. Тактично рухаються, друг друга прикривають від дронів. Дуже гарна робота. Але противник все одно дуже впертий. Артилерія працює поруч, бліндаж взяти їм не вдалося нашу позицію. І він все одно не відступає. Відтягнувся на 20 метрів і сидить, намагається продовжувати штурмові дії. Так, спостерігаємо, що вже в противника є 300-ті. Накладують жгути чи турнікет друг другу. Зараз вже починається трохи хаос, бо група вже розкидана на велику відстань від друга. Немає спілкування прямим поглядом. Це зайшов на ціль вампір. FPV в цей час відволікало ворога, щоб нам не збили вампір. Бо вампір дуже габаритний дрон. Висота на низькій висоті ми підійшли, щоб швидше та влучніше попасти. Пішли перші скиди, також 2-кілограмові бомби. Це ви побачили другий розрив, то відпрацювали FPV ворога, який ховався в ямі. Було пряме влучання, пілот Узвар попав в нього. Вампір дуже добре зачистив окоп перед нашими позиціями. Спостерігаємо рух на хрестику. Це праворуч заходить ще одна FPV. Це ми спостерігаємо цього 200 чи 300, вже не пам'ятаю, якого відпрацювала FPV. Напевно, що він вже 200. Поруч також ще один 200, який надавав йому допомогу. Це остатки цієї групи, яка намагалась нас штурмувати. З 5 осіб один намагається відійти. Але цим самим він ще привів нас до ще 2 чи 3 осіб. Бо зранку, по нашим розвідданим, їх повинно було бути 8 чоловік, але дійшло тільки 5. Скоріше за все, 2 чи 3 сховались по маршруту свого руху. Це нам дуже сильно допомогло, бо цих ми розмотали трошки пізніше. Є дуже добре влучання, противник 300. В цей момент також під час цих штурмових дій штурмувалась інший напрямок. Група з 8 осіб також намагалася зайти на наші позиції, але тільки вона розділилась там на 2,6. Цю ближню двійку, яка підійшла до наших позицій, одразу почали відпрацьовувати.
Це така майстерська робота, я б сказав, дуже, дуже добрий захід. Ну, другий, як завжди, одразу по тапкам. Ні про яку допомогу тут не йшла річ. Це одразу був 200-й.
За підсумками цього дня бійцями батальйону було знищено 30 осіб ворожого складу та 5 єдиниць броньованої техніки. Всі атаки за цей день були відбиті, та противнику не вдалося закріпитися на жодній з наших позицій.